Обережно, двері зачиняються. Caution, the doors are closing. Наступна станція – Гідропарк. Next station, Гідропарк. Станція Дарниця. Дарниця station. Обережно, двері зачиняються. Caution, the doors are closing. Наступна станція – Лісовар. Next station, Лісовар. Станція Лісова. Лісова стейшн. Кінцеве. Поїзд до Лінахіде. Звільніть, будь ласка, вагони. Виходячи з вагона, не залишайте своїх речей. This station marks the end of the line. Please leave the train cars and make sure you've picked up all of your belongings. Напрямок руху. Станції Лісова. Академія містечко. Побережно. Двері зачиняються. Caution. The doors are closing. Наступна станція Чернігівська. Next station. Чернігівська. Next station, Theatralis, with access to Solo Diva Rota Station.